Доброго ранку! Мене звати Мар'яна Лазорко, а це рубрика «Слово дня» у «Файному ранку». Сьогодні ми поговоримо про типові фрази в школі. Не знаючи наступних фраз, просто не заходьте до класу. Поїхали! Усі ми запізнювались на урок. Що ж тут сказати? Darf ich reinkommen? Чи дозволите ви зайти? Не забудьте вибачитись. Entschuldigung, ich habe mich verspätet. Вибачте, я запізнилася. І тут найважче – сказати вибачте. Entschuldigung. Вчителі люблять бути корисними. Können Sie mir helfen? Чи можете ви мені допомогти? Відволіклись та не встигаєте за класом? Запитайте. Auf welcher Seite ist das? На якій це сторінці? Якщо вам занадто жарко або навпаки, занадто холодно, запитайте. Darf ich das Fenster öffnen? Schließen? Чи дозволите ви вікно відкрити, закрити? І тут ви вже вмостилися за партою, запитайте. Müssen wir das aufschreiben? Чи потрібно нам це записати? І тут ви вже збираєтесь щось написати, але розумієте, що у вас немає ручки. Михаїл, kannst du mir einen Kuli leihen? Чи можеш ти мені позичити ручку? Уявіть, що ви на уроці іноземної мови. Wie schreibt man das? Як це пишуть? Та wie spricht man das aus? Як це вимовляють? Якщо ви хочете уточнити, чи вчитель збирається перевіряти це завдання, запитайте. Müssen wir diese Übung abgeben? Чи потрібно нам здавати це завдання? Виконали завдання? Прекрасно! Піднімайте руку та кричіть. Ich bin fertig! Я готова! Що ж, завдання виконано і ви нудьгуєте. Можете запитати. Was müssen wir jetzt machen? Що нам потрібно зараз робити? А пам'ятаєте цього однокласника, який завжди нагадував вчительці за домашні завдання? Was müssen wir als Hausaufgabe machen? Що нам потрібно зробити на домашнє? Бувають ситуації, коли ми справді нічого не зрозуміли. Просто скажіть «Ich verstehe nicht». «Я не розумію». Попросіть вчителя пояснити ще раз. «Können Sie bitte wiederholen?» «Чи не могли б ви повторити?» Справжній вчитель ніколи вам не відмовить. От ми і згадали про наші шкільні роки. Сподіваюся, у вас вони були незабутні. А я бажаю вам гарного дня. Па-па!